Привіт, друзі! З вами Вікторія Царенко. Сьогодні надпейзажна мальовнича подорож на гору Кострича. Уже маршрут мене дуже-дуже здивував. Він пейзажний, красивий і поки що був нескладний. Подивимося, що буде далі. Підйом на цю вершину ми здійснювали із Кривопільського перевалу, вершина якого знаходиться на висоті 970 метрів. До найвищої точки, скільки могли, ми доїхали машиною. Машина лишилася внизу, починаю сходження. Дерево, він казав, біля якого всі фотографуються. Це не воно? Мабуть, це воно. Так, це дійсно те саме казкове дерево, яке відоме в Україні завдяки своїй красі та чудовій локації. Це те дерево, до якого перед заходом сонця вишиковуються в черги весільні пари. Я була не винятком і теж не стрималась, щоб не сфотографуватися. І неспроста тут інколи черги. Подивіться, яка краса, яка чарівна локація. Кайф. Травичка. Ось так в Карпатах можна просто роззутися і йти босоніж по траві. Це просто кайф. Какашки. Але звісно, що окрім таких природних сюрпризів, треба остерігатися і таких. Ті, хто ще не знають, я завжди подорожую своїм чотирилапим супутником, який не відстає від мене. Хоч інколи трохи буває шкодний, а інколи занадто злий. Ну, мисливські інстинкти важко в ньому стримувати. Коров трогати не можна, поняв? Ні! Рижа хоче загризти корову і ми будемо їсти шашлик. Дарці, ко мені! Ось так заряджається вся наша техніка від сонця, від сонячної батареї, яка чіпляється на рюкзак. Ну, дуже зручно, тому що вже майже зарядили один телефон, заряджаємо другий. Від самого початку Кривопільського перевала промаркований червоно-білий маршрут. Його треба дотримуватись і слідувати йому. Зайшла в розкішний ліс таких багаторічних, високих, таких могутніх дерев. І здається, що ти в такому містичному лісі. Чим вище ми підіймалися, тим ставало холодніше. Вау, це просто вау! Я хотіла йти по хребті, щоб поруч були засніжені гори. Це просто кайф. У мене дуже красива трекінгова палка, бо я майстер щось забудь. Або ми йдемо без коцілка, або ми йдемо без трекінгових палок. Добре, що хоч з головою. О! Дуже болять ножички, дуже. Зараз посижу хвилин 10. Невеличкий перекус, вид на розкішні гори. І все пройде, все пройде. Хлумай, карпатський пес.
Каверла, Брезку, Пожежевська, то є Петро сховається. Це я дуже така розумна із цією програмою, що в мене є в телефоні. Так, це пішли. Один єдиний крокус, який вижив на цій доріжці, можливо, їх тут малося бути більше, але, на жаль, так розрито, що дійсно це катастрофа. Джипінг – це зло, дійсно зло. Повністю знищує екосистему Карпат. Це страшно. Здоровецькі рови. Я до цього не бачила, як сильно знищують екосистему Карпат джипи, а після того, як що я побачила на свої очі, я усвідомила цю проблему. Це нам туди йти? Чи ні? Дійшла я до пейзажного красивого місця, принесла з собою гарне плаття вишиване і буду робити фотосесії. Щоб правильно виразити, як я закохалася в цю гору, достатньо сказати те, що я сюди обов'язково в найближчий час повернуся. Взагалі-то Карпати мене аж занадто приваблюють. Гори – це щось магічне. Так, це втома, дуже часті дощі, болото, але ж це все частина природи. Мені складно пояснити, чого це все мене так приваблює. Наскільки приваблює, що доводиться відвідувати гори декілька разів на рік. Це зважаючи на відстань у понад 700 кілометрів від мого дому. Дійшовши вершини, вся втома лишається десь там внизу, у підніжжі, і відразу вся втома зникає. І хочеться добавити, що цей маршрут був особливо надпейзажний, красивий, мальовничий, із багатьма квітами, деревами, смереками і взагалі полонинами. Взагалі цей маршрут був дуже гарний. На вершині відчуваєш себе наповненою енергією і силою. Але розумієш, що ще далека дорога назад. Сподобалося ще те, що майже не було сміття. Дійсно, його майже не було. Чисто. І не зустріла жодного туриста. Жодного. Підходить до кінця наша подорож. І ніби така приємна-приємна втома. Лагідне сонечко. І дуже б хотілося зняти, як воно заходить. Подивимось, чи вийде. Щиро вдячна вам за те, що ви переглядаєте мої відео. Буду вдячна за невелику підтримку мого каналу, таких як лайк або підписка, а також на філіжаночку кави. Тож залишайтеся зі мною, буду показувати нашу розкішну, красиву і багату Україну. Пока! Не страшно тобі свою морду сунути, да? А друг там щось тебе смалить. Ладно, так, пішли, я тут. Щоб пусить нас.